І Дмитро Марунич, експерт із енергетичних питань, сьогодні відповідає на запитання «Вікна в Європу». Пане Дмитро, щиро дякую за те, що приєдналися до нашої розмови. Що означає зміна формату газових перемов на двосторонні Україна-Росія? Ну, звичайно, нам було б добре, щоб у будь-яких перемовинах з Росією, зважаючи на такий стан холодної війни, брали участь також європейські партнери. Але наразі я мушу констатувати, що все ж таки контракти укладені і чинні контракти, вони укладені компанією «Нафтогаз» і компанією «Газпром». Тому Єврокомісія, будь-які представники Єврокомісії, вони можуть або ми можемо хотіти, щоб вони були учасниками таких переговорів, але все одно будь-які зміни цих контрактів, якщо вони будуть здійснюватись в несудовому порядку, це прерогатива виключно Києва і Москви. А яку роль відігравала Єврокомісія участь і у цих перемовах до цього, і, можливо, після цього? Ну, я не був присутній на таких переговорах, але можу припустити, що, в принципі, Єврокомісія намагалася підштовхнути як Київ, так і Москву до пошуку компромісу. Це ми чітко бачимо з публічної активності пана Отінгера. Він закликав сторони домовитися. Більше того, Єврокомісії вже занепокоєні можливими потенційною загрозою зриву транзиту, яка може виникнути, якщо Україна не буде закачувати газ до газових сховищ. Тому поки що Єврокомісія тисне на Київ і на Москву, навіть на Москву, може в більшому обсязі, ніж на Київ. Але, на жаль, якщо ситуація не буде вирішена найближчими днями, якщо «Нафтогаз», припустимо, не буде отримувати російський газ для закачування у сховища, а це може відбутися вже з 9 червня, якщо не домовляться, то такий ризик для Єврокомісії суттєво зростає. І, звичайно, тоді вже можуть брюссельські чиновники перейти, ну, від, скажімо так, заяв. Які важелі можуть бути для того, щоб впливати на Росію, на Україну більше, якщо цього компромісу не буде досягнуто? Я думаю, що, на жаль, може бути поставлене питання про те, чи буде продовжене кредитування України за низкою програм міжнародної фінансової допомоги. Є така інформація про те, що Міжнародний валютний фонд все ж таки він вимагає від України сплатити за газ російський. Це якраз було передбачено першим траншем кредитної допомоги по програмі «Стендбай». Поки що за газ сплачено лише 780 мільйонів доларів, а ще потрібно сплатити 1,4 мільярди. Ми таким чином, уряд тисне на Москву, але, повторюся, якщо ситуація буде входити до глухого куту, погіршуватися. Можливо, ми побачимо якісь певні і жорсткі дії з боку західних інститутів. Вони будуть підштовхувати Київ, все ж сісти за стіл переговорів і домовитися з Москвою. Але це підштовхання Києва, як можна підштовхнути Москву? І чи насправді є позиція «Газпрому» такою вже невблаганною і непохитною, як на вас? Ну, тут ситуація трохи по-іншому виглядає. Я бачу певні такий метод кнута і пряника, бо Єврокомісія з одного боку погрожує Москві те, що вона заблокує проект «Південний потік», вона має для цього певні інструменти, може не заблокувати будівництво трубопроводу, але зробити її експлуатацію такою, щоб вона буде низькорентабельною. Тому зараз Єврокомісія з одного боку тисне на Москву, з іншого боку, я прямі заяви пана Отінгера про те, що у разі компромісного вирішення питання з Україною Євросоюз готовий піти на компроміс по Південному потоку. Звичайно, це не є дуже добре для Києва, бо це конкурентний маршрут транспортування стосовно української ГТС, але в тій ситуації, яку ми маємо зараз, краще поганий мир, ніж добра війна. Бо якщо війна розпочнеться ближче до зими, то врешті-решт постраждають як українські, так і європейські споживачі. Але це також і не надто вигідна ситуація для Києва, я розумію. Ще один важель тиску, чи ні? Так, звичайно. Але ж, на мою думку, гарантії постачання газу споживачам України і Євросоюзу мають бути тут, скажімо так, на першому місці. Якщо ми ставимо під питання таке постачання, то, звичайно, буде важко це довести, зокрема, і Єврокомісії, як уряду Євросоюзу, власним налогоплатникам податків. Бо вони ж сплачують за те, щоб газ був, за високою ринковою ціною. Тому відверто вам скажу, треба шукати компроміс, бо поки що ми є взаємозалежні. У цьому ланцюгу Росія – виробник, Україна – транзитер-споживач і Євросоюз – споживач. Поки що є висока взаємозалежність. І після будь-якої газової війни, якщо вона там, не дай Боже, станеться знову, все одно буде якийсь газовий мир. І сторони будуть вимушені сідати за стіл переговорів. А реверсний напрямок постачання газу в Україну – це радше політичний інструмент? І наскільки він є альтернативою для того, щоб забезпечити Україну, яка каже про те, що необхідна енергетична безпека від російської політики, тиску ціною на газ? Так? Наскільки це реальний аргумент? Ну, він все більше стає аргументом економічним, оскільки Україна має намір і буде збільшувати закупівлю газу за реверсною схемою. Якщо у 2013 році 2 мільярди кубічних метрів ми придбали за реверсною схемою, то в поточному році ці обсяги можуть зрости до 3, може навіть трохи більше, до 4 мільярдів кубічних метрів. Це не так багато,
як хотілося б. Але, в принципі, це також важелі впливу і на «Газпром». Але цей аргумент вимірюється діаметром труби, яка пролягає у напрямку України, але її можна використовувати в зворотньому, тому що вона не працює. Ну, фактично, мова так. Вона до моменту побудови нових трубопроводів, на що потрібні значні капітальні інвестиції, принаймні, поки що так, ми залежні від наявної трубопровідної інфраструктури на кордоні. На жаль. Є позиція словацької сторони, вони готові зараз на малий реверс до 3 мільярдів кубів газу на рік. В перспективі з 15-го року на великий реверс – це 10 мільярдів кубів газу на рік. Це фізичні можливості. Польща – ще 2 мільярда, Угорщина, ну, кажуть про 6 мільярдів, але такі значні обсяги навряд чи найближчими роками будуть. Тобто це радше демонстрація можливостей диверсифікації, ніж справжня диверсифікація? Ну, поки що так, але в перспективі ці поставки за умови прийнятної ціни, я наголошую, бо там також буде ціна, особливо взимку, досить висока, бо ціна прив'язана до котирувань на європейських біржах газових, як правило, рентабельними були і є поставки газу в Україну приблизно з травня по жовтень. Що стосується поставок взимку, як правило, там ціна вища, ніж ціна газпромівського контракту. Тому ми також маємо на це зважати. І я, чесно кажучи, розумію, що європейські продавці газу вимагатимуть від України певних контрактів на умовах беречі плати. Як буде погоджено, чи знайдуть сторони компроміс, особливо взимку, коли ціна може суттєво зростати на європейських біржах, це питання. Але ми маємо все ж таки прагнути до цього, маємо підписати належні контракти. Краще на тих умовах, які були для України прийнятними. Тобто без жорсткого правила беречі плати з європейськими контрактами. У цій розмові слово «компроміс» згадали кілька разів. Як на вас, чи може слугувати майданчик, переговорний між Україною, Росією та ЄС по газу, майданчиком для того, щоб розробити моделі, можливо, компромісу, який буде досягнути в більш широкому сенсі з огляду на те, що зараз відбувається у Східній Україні? Це хороше питання. Ну, я все ж таки відділяв би питання газової співпраці. Воно завжди мало багато політики. Але ви знаєте, от допоки Україна і Росія будуть намагатися газові питання поєднувати з політикою, у нас не буде нормальних і стабільних стосунків. На жаль, тут так, Росія намагається використовувати газову зброю, але ми маємо прагнути до того, щоб ці стосунки були виключно в ринковій економічній площині. Тоді на нас не буде чим тиснути, тоді ми будемо купувати газ за ринковою ціною. І до вашого питання, повертаючись, я все ж таки вирізняв би окремо політичні і всі інші аспекти взаємостосунків між Києвом і Москвою і газову проблематику. Вона є дуже важливою, дуже, скажімо так, тонкою сферою, але як тільки ми її виділимо в окрему сферу, в окремий сегмент наших стосунків, от тоді ми назавжди позбудемось цієї примари газових війн. Як вважаєте, анексія Росії Криму та боротьба за Південно-Схід? Наскільки ця справа має газовий присмак, зважаючи на те, що є шельф, поклади на шельф, і зважаючи на те, що Південно-Схід України відкриває нові маршрути для транспорту газу? Правда? Ну, відверто вам скажу, на передостанньому раунді переговорів навіть Єврокомісія не схотіла розглядати питання до цих 2 мільярдів кубів газу, що знаходились на балансі Чорноморнафтогазу у загальному контексті переговорному. Тому все ж таки, скоріш за все, контракт чинний буде розглядатися в одних переговорах, а все, що стосується Криму, це вже будуть позови України до судів міжнародної юрисдикції. І я, чесно кажучи, поки що не бачу підстав для того, щоб ці питання перетиналися. Я думаю, що нам треба їх розділяти. Було б добре, щоб вони розглядалися в одному провадженні, але Стокгольмський арбітраж, який потенційно може вирішувати питання чинності контракту між «Газпромом» і «Нафтогазом», буде все ж таки рахувати передусім те, чи ринковими є умови постачання газу в Україну, це ціна, чи ринковими є умови транзиту газу через Україну, це також ставка транзиту. Інші моменти можуть бути надані як аргумент з боку України, але я відверто скажу, я би не перебільшував вплив політичних факторів. Це нам потрібно, на жаль, але там є комерційне право. Як вважаєте, експорт американського природного газу через трансатлантичний газогін – це не здійснена мрія чи цілком реальна з огляду і на технічні можливості, і на політичну волю, про яку тепер говорять у Вашингтоні? Сполучені Штати зараз добудовують перший термінал. З 15-го року він має бути зведений в експлуатацію в кінці 15-го року, і тоді LNG-потоки можуть бути спрямовані з території Штатів, зокрема, і до Європи. Але, на жаль, економіка нікуди не зникне. Якщо ринки країн Південно-Східної Азії будуть демонструвати такі ж самі котирування, а ринки країн Євросоюзу не будуть давати такої ціни, то відверто вам скажу, Європі навряд чи слід сподіватися на значні обсяги
американського газу. Бо це комерційна справа, і газ піде туди. В перспективі, звичайно, але я навіть тут мушу зазначити і згадати оцінки американських експертів, що це не дасть Європі дешевого газу. Ціна американського LNG на терміналі буде приблизно ті самі $350, що маємо зараз середньоєвропейські ціни, які вони є зараз. До чого я це веду? Що ніхто не буде торгувати ресурсом дорогим і цінним, яким є природний газ, дешевше, ніж його можуть купити покупці. Тому конкуренція збільшиться, але говорити про те, що американський LNG зруйнує або там обвалить ціни на європейському ринку, на жаль, серед серйозних експертів із західного світу я таких оцінок не бачив, я не бачу підстав для цього. Дмитро Марунич, експерт із енергетичних питань, щиро дякую вам за цю розмову. Дякую.